Ши читання Чаритамрита, Антяліла, глава 3. Велич Шіли Гарідаси Такури. Шіла Бхактівінод Такур наводить стислий огляд 3 глави. Вродлива молодиця Брамані у Джаганатпурі мала дуже гарного сина, і той щодня приходив до Ши Чайтані Магапрабу. Однак це не припало до смаку Дамодарі Пандіту, і він сказав Ши Чайтані Магапрабу: «Якщо ти виявлятимеш до цього хлопчака стільки ніжності, люди запідозрять тебе в чомусь лихому». Коли Господь почув від Дамодари Пандіта таку мову, він послав його до Навдвіпа піклуватись господарством своєї матері Шачідеві. Посилаючи Дамодару Пандіта, Господь попрохав нагадати його матері, як він іноді приходив до неї додому і з'їдав її підношення. З наказу Ши Чайтані Магапрабу Дамодар Пандіт пішов до Навадвіпи з усіляким просадом від Господа Джаганати. Іншого разу Ши Чайтані Магапрабу запитав якось у Гарідаса Такура, відомого як Брама Гарідас, про те, як за Калі-юги звільняться явани, люди без ведичної культури. Гарідас Такур відповів, що вони мають змогу звільнитись, голосно повторюючи мантру Гарі Кришна. Голосні звуки мантри Гарі Кришна допоможуть їм, якщо вони слухатимуть їх, хоча б з невеликим розумінням. Переказавши цю бесіду, автор читання Чаритамрити розповідає також про випробування, крізь яке Гарідас Такур пройшов у Бенаполі, селі поблизу Шантіпура. Чоловік на ім'я Рамачандра Кан позаздрив Гарідасу Такуру і, щоб зганьбити його, підіслав до нього професійну повію. Але з милості Гарідаса Такура вона отримала звільнення. А Рамачандра Кан, внаслідок того, що образив чистого вайшнава, згодом дістав на свою голову прокляття Нітянанди Прабу, і все його життя полетіло шкереберть. З Бенапула Гарідас Такур пішов до села Чандапур, де поселився у Баларама Чарі. Якось Гарідас Такур гостював у двох братів Хіранні та Говардани Маджумдарів, але під час одної бесіди в їхньому домі його образив кастовий браман Гопал Чакраварті. За цю образу Гопал Чакраварті дістав покарання. Він захворів на проказу. Після того Гарідас Такур пішов з Чандапура до домівки Адвайти Ачар'ї. Там його випробувала Майя Деві, уособлена зовнішня енергія. Вона теж одержала його милість, і він благословив її посвятою в Магамантру Гарі Кришна. 1. Вандегам Шрі Гуру Шрі Юдапада Камалам Шрі Гурун Вайшнавамща Шрі Рупам Саграджатам Саганарагонатам Нітантам Саджівам Садвайтам Савадхутам Паріджана Сахітам Кришна Чайтанья Девам Шрі Радха Кришна Падан Саганарита Шрі Вісакан Вітамща. Я шанобливо схиляюсь до лотосових стіп мого духовного вчителя та всіх інших наставників на шляху відданого служіння. Я шанобливо схиляюсь перед усіма вайшнавами та шістьма госвамі, зокрема перед Шілою Рупою Госвамі, Шілою Санатаною Госвамі, Рагунатою Дасою Госвамі, Джівою Госвамі та їхніми супутниками. Я шанобливо схиляюсь перед Шрі Адвайтою Ачар'єю Прабу, Шрі Нітянандою Прабу, Шрі Чайтанією Магапрабу та всіма його відданими на чолі зі Шрівасою Такуром. Далі я шанобливо схиляюсь до лотосових стіб Господа Крішне, Шрімаді Радарані та всіх гопі на чолі з Лалітою та Вішакою. Джай Джай Шрі Чайтанья Джай Нітянанда Джай Двайта Чандра Джай Гора Бхакта Врінда. Хвала, хвала Шрі Чайтанья Магапрабу. Хвала, хвала Нітянанді Прабу. Хвала, хвала Адвайті Ачар'ї. Хвала, хвала всім відданим Шрі Чайтанья Магапрабу. У Джаганатпурі жив хлопчик, син орійського брамани, який зостався без батька. Хлопець був дуже вродливий і надзвичайно чемний. Хлопець щодня приходив до Шрі Чайтанья Магапрабу і шанобливо кланявся йому. Йому вільно було розмовляти з Шрі Чайтанією Магапрабу, бо Господь був йому дорожчий за життя. Однак близькі стосунки хлопця та Господня ласка до нього були нестерпні для Дамодари Пандіта. Дамодар Пандіт знову і знову забороняв синові брамани приходити до Господа, але хлопцеві було не сила залишатись вдома і не бачити Шрі Чайтанью Магапрабу. Хлоп'я щодня приходило до Шрі Чайтанью Магапрабу, і Господь виявляв до нього велику ніжність. Кожна дитина природно тягнутиметься туди, де її люблять. Дамодар Пандіт не міг цього терпіти. Він дуже мучився, але не міг нічого сказати, бо хлопцеві було байдуже до його заборон.
Якось хлопчик прийшов до Шрі Чайтані Махапрабу, і Господь приязно запитався про його справи. За якийсь час хлопчик встав та й пішов, але Дамодару Пандіту вірвався терпець, і він заговорив про це. Дамодар Пандіт зухвало сказав Господу: «Через твої повчання всі кажуть, що ти великий вчитель, але зараз ми довідаємось, що ти за вчитель». Пояснення. Дамодар Пандіт був великий відданий Шрі Чайтані Махапрабу. Однак особа в такому становищі іноді стає зухвала під впливом зовнішньої енергії та матеріальних міркувань. В такій омані відданий наважується засуджувати вчинки духовного вчителя або верховного богоособи. Кажуть, дружина Цезаря має бути поза підозрою. Відданий не повинен турбуватися вчинками духовного вчителя і братись його критикувати. Відданий повинен мати тверду певність в тому, що духовний вчитель не підлягає жодній критиці і його не можна рівняти до звичайної людини. Нехай навіть відданому з його недосконалим розумінням видається, що духовний вчитель у чомусь схибив, йому слід зберігати в собі тверду переконаність, навіть якщо духовний вчитель заходить до крамниці з горілкою, не слід думати, що він пияк. Радше треба зрозуміти, що він має там якусь справу. Як сказано в одному бенгальському вірші: «Ядяпі нітянанда сура баріджай, татхапі огой нітянанда рай». Навіть якщо я побачу, як господь Нітянанда заходить до горілчаної крамниці, це не похитне моєї певності в тому, що Нітянанда рай – верховний богособа. 12. Ти маєш славу Госаї, вчителя чи Ачарі, але тепер містом Порушоттами підуть пересуди про твою вдачу і добре ім'я. Яка тінь на тебе впаде? Шрі Чайтанья Махапрабу знав Дамодару Пандіта як чистосердого і простого відданого, але на таку зухвалість Господь сказав: «Дамодаро, що за нісенітниці ти плетеш?» Дамодар Пандіт відгукнувся: «Ти незалежний богособа, вищий за будь-яку критику. Господи, тобі вільно діяти, як ти забажаєш. Ніхто не може і словом обмежити тебе у чомусь. Однак у світі повно нахаб. Люди можуть сказати що завгодно. Як ти їх зупиниш? Господи, ти мудрий вчитель, чому ти не зміркуєш, що це хлопчисько син браманів-вдови? Навіщо ти виявляєш до нього таку ніжність? Хоча матір хлопця аскетична і цнотлива, вона має одну природну ваду. Вона дуже вродлива молода жінка. А ти, дорогий Господи, теж вродливий, привабливий молодий чоловік. Тому люди, напевно, почнуть гомоніти між собою про тебе. Навіщо ти даєш їм для цього підстави?» Пояснення. Як простий і вірний відданий Господа Шрі Чайтанья Махапрабу, Дамодар Пандіт не міг стерпіти критики на адресу Господа, але, на жаль, сам критикував по-своєму Господа Шрі Чайтанья Махапрабу. Господь розумів, що Дамодар Пандіт набрався зухвалості критикувати його через свою простоту, однак відданому так робити не годиться. 18. Виговорившись, Дамодар Пандіт замовк. Шрі Чайтанья Махапрабу усміхнувся, внутрішньо задоволений, і став обмірковувати зухвалість Дамодари Пандіта. Шрі Чайтанья Махапрабу міркував: «Ця зухвалість також свідчить про чисту любов до мене. Я не маю другого такого близького друга, як Дамодар Пандіт». Отак подумавши, Шрі Чайтанья Махапрабу пішов виконувати опівденні ритуали. Наступного дня він відкликав Дамодару Пандіта в бік. Господь сказав: «Друже Дамодару, пішов би ти ліпше до Надії і жив би з моєю матір'ю. Я бачу, що ніхто, крім тебе, не здатний опікуватися нею, бо ти такий сумлінний, що можеш зробити зауваження навіть мені. Ти найбільш неупереджений з усіх моїх супутників. Це дуже добре, бо без неупередженості немає вірності релігійним засадам. Ти можеш робити те, чого не можу я. Ти на силі картати навіть мене, а вже за інших годі й казати. Найліпше тобі піти під притулок лотосових стіп моєї матері, бо перед тобою нікому не вдасться поводитись свавільно. Від часу до часу приходь сюди побачити зі мною, але якнайшвидше повертайся. Передай моїй матері від мене мільйони поклонів. Будь ласка, втішай її, розповідаючи про те, який я щасливий. Скажи їй, що я послав тебе розповісти їй про моє життя, щоб розділити з нею моє щастя. Такими розмовами втішай серце матері Шачі. Також нагадай їй про дуже потаємний випадок, переказавши їй таке моє послання. Я раз у раз приходжу до тебе додому і з'їдаю всі солодощі та овочі, які ти підносиш божеству.
Ти знаєш, що я приходжу і з'їдаю підношення, але, занурившись у почуття зовнішньої розлуки зі мною, вважаєш це за сон. Пояснення. Матір Шачі гостро відчувала розлуку з Шрі Чайтанією Магапрабу і думала, що відвідини сина їй приснились. Однак Шрі Чайтанія Магапрабу хотів повідомити їй, що то був не сон. Він справді приходив і з'їдав усе, що мати підносила йому. Такі взаємини піднесених відданих і Верховного Бога особи. У Брамасамхіті 5.38 сказано: Приманджана чуріта бхакти вілочанина санта садайва гридаєшу вілокаянті ям шяма сундарама чинтя гунасварупам говіндамаді порушам тамахам баджамі. Я поклоняюсь предвічному Господу, Говінді, що його завжди бачить відданий, чиї очі зволожені бальзамом любові. У своєму вічному образі Шямасундари Господь постає перед зором відданого в його серці. Чисті віддані мають стосунки з Господом на трансцендентному рівні, але, перебуваючи ще в матеріальному світі, вважають ці взаємини за сон. Однак Господь розмовляє з піднесеним відданим, і такий відданий також бачить його. Це все дійсність. Це не сон. 32. Ось на останнє свято Маг-Санкранті ти зварила і спекла для мене всіляких овочів, згущеного молока, пирогів та солодкого рису. Ти запропонувала їжу Господу Крішні, і коли ти медитувала, я раптом постав перед тобою, і твої очі налились слізьми. Я притьмом взявся їсти і все поз'їдав. Ти бачила, як я їм, і дуже зраділа. Ти вмить втерла сльози і побачила, що тарілка з підношенням мені порожня. Ти подумала: мені приснилось, наче Німай все з'їв. Від зовнішньої розлуки зі мною ти впала знову в оману і подумала, що нічого не запропонувала Господу Вішну. Тоді ти пішла перевірити горщики з їжею і побачила, що всі горщики повні. Ти почистила місце на вівтарі і знову запропонувала їжу. Так, я знову і знову з'їдаю все, що ти мені пропонуєш, бо мене приваблює твоя чиста любов. Я живу в Нілачарі Джаганатпурі тільки з твого наказу. Однак ти все одно притягаєш мене до себе своєю великою любов'ю до мене. Шрі Чайтанья Магапрабу сказав Дамодару Пандіту: ось так раз по раз нагадуй матері Шачі про це і від мого імені поклоняйся її лотосовим стопам. Давши ці вказівки, Шрі Чайтанья Магапрабу велів принести всілякого прасаду від Господа Джаганати. Цей прасад Господь дав у окремих пакунках Дамодару Пандіту, щоб той передав це його матері та іншим вайшнавам. Тож Дамодар Пандіт пішов до Надії на Вадвіпи і, прийшовши до матері Шачі, залишився під захистом її лотосових стіп. Він передав весь прасад великим вайшнавам, як оце Адвайта Ачар'я. Відтак він залишився там і робив те, що наказав йому Шрі Чайтанья Магапрабу. Всі знали суворий підхід Дамодари Пандіта до питань поведінки. Побоюючись його, ніхто не наважувався робити щонебудь самочинно. Дамодар Пандіт відразу ж картав кожного відданого Шрі Чайтанья Магапрабу, за яким він помічав хоча б невеликий відступ від належної поведінки. Так він встановлював загальні норми поведінки. Отже, я розповів про докори і настанови Дамодари Пандіта. Людину, яка слухатиме про них, покинуть атеїзм та невігластво. Розваги Шрі Чайтанья Магапрабу глибші за мільйони морів та океанів. Що він робить і чому, зрозуміти не може ніхто. Глибокого смислу діянь Шрі Чайтанья Магапрабу я не знаю. Я просто, наскільки можу, намагаюсь пояснити їхній зовнішній перебіг. Якось Шрі Чайтанья Магапрабу за своїм звичаєм прийшов до Гарідаса Такура і в розмові з ним запитав: Гарідас калікале джавана пара гобрамане гімсакури магадурачара. Другий Такуру Гарідасо: за епохи Калі більшість людей відійшли від ведичної культури, і тому їх називають яванами. Вони знають тільки вбивати корів та нищити браманічну культуру. Вони потонули в гріхах. Пояснення. З цих слів Шрі Чайтанья Магапрабу ясно постає, що термін «яван» стосується не лише якоїсь окремої громади людей. Яванами називають всіх, чий спосіб життя розходиться з ведичними засадами. Жити явани можуть як в Індії, так і поза її межами. Як тут сказано, явани відзначаються тим, що ріжуть корів і нищать браманічну культуру. Молячись до Господа, ми кажемо «Намо брамання дева яго брамана гітаяча». Це означає, що Господь піклується про браманічну культуру. Господа найбільше хвилює добробут корів та браманів.
Коли суспільство йде проти браманічної культури і дозволяє необмежений забій корів, слід розуміти, що люди цього суспільства вже не живуть за ведичними засадами і опустились до рівня яванів та млеч. Відомо, що рух свідомості Крішни відіграватиме помітну роль у людському суспільстві протягом наступних 10 тисяч років, але потому залишаться тільки млечі та явани. Тому наприкінці юги Крішна з'явиться як аватара Калки і повбиває їх усіх. 51. Як же ці явани врятуються? На мій превеликий жаль, я не бачу жодного способу спасти їх. Пояснення. З цього вірша видно мету появи Господа Шрі Чайтані Махапрабху. Господь прийшов як Патіта Павана, рятівник усіх пропащих душ. Шріла Наротам Дас Такур співає: «Патіта Павана гейту тава аватар». Господи, ти з'явився для того, щоб врятувати всі пропащі душі. Мосама Патіта Прабу Напаї Беар. І серед усіх пропащих душ я найнижчий. Срі Кришна Чайтанья Махапрабу не переставав думати про порятунок пропащих душ, і це видно зі слів «Едука Апара», на мій превеликий жаль. Ці слова свідчать, що Шрі Чайтанья Махапрабу, а він є сам верховний богособа Кришна, завжди дуже прикро бачити пропащі душі в матеріальному світі. Тому він сам приходить, такий, як є, або ж приходить, як відданий в подобі Шрі Чайтанья Махапрабу, щоб особисто роздавати пропащим душам любов до Кришни. Намо Магавадан'яя Кришна Према Прадаяте. Шрі Чайтанья Махапрабу такий милостивий, що не тільки дарує всім знання про Кришну, але і власним прикладом вчить, як любити Кришну. Кришна Према Прадаяте. Послідовники Шрі Чайтанья Махапрабу повинні якнайсерйозніше взяти на себе місію Господа. За епохи Калі більшість людей поступово стають гірші за тварин. Однак, хоча вони поїдають плоть корів і вороже ставляться до браманічної культури, Шрі Чайтанья Махапрабу обдумує, як їх врятувати від такого жахливого життя. Тому він прохає всіх індійців взяти на себе його місію. Баратабуміте Хойле, Мануша Джанмаджар, Джанмасартака Корі, Коропара Упакар. Той, хто народився людиною на землі Індії, Баратаварші, повинен увінчати своє життя успіхом, працюючи задля добра всіх інших людей. Читання Чайтамріта Аділіла 9.41. Тому обов'язок кожного вихованого і освіченого індійця серйозно взятись до цієї місії. Усі індійці повинні якомога допомагати руху свідомості Кришни в його діяльності. Тоді їх можна буде визнати за справжніх послідовників Шрі Чайтанья Махапрабу. На жаль, навіть деякі так звані вайшнави через заздрість відмовляються від співпраці з цим рухом і замість того всіляко ганьблять його. Хоч як нам прикро це казати, але ці люди марно прискіпуються до нас заздрячи нашому успіху, дарма що ми докладаємо всіх зусиль, щоб розгорнути рух свідомості Кришни безпосередньо в країнах яванів та млеч. Ці явани та млечі приходять до нас і стають чистими вайшнавами, що йдуть стопами Шрі Чайтанья Махапрабу. Той, хто відносить себе до послідовників Шрі Чайтанья Махапрабу, повинен поділяти почуття Шрі Чайтанья Махапрабу, що сказав «Іга сабар кон мати гойбені стар». Як же врятувати цих усіх яванів? Шрі Чайтанья Махапрабу завжди прагнув порятунку пропащих душ, бо їхній занепад краяв йому серце. Саме на цих засадах можна поширювати місію Шрі Чайтанья Махапрабу. Харідас коге прабу чинтана коріго джаванир самсарадекі дукана бавіго. Харідас Такур відповів: «Господи, не хвилюйся, не ятри свого серця рабством яванів у матеріальному світі». Пояснення. Слова Харідаса Такура якнайбільше личать відданому, який присвятив життя і душу на служіння Господові. Коли Господь засмучений становищем пропащих душ, відданий розраджує Господа, кажучи: «Господи, не хвилюйся». У цьому полягає служіння Господу. Всі повинні взяти на себе місію Шрі Чайтанья Махапрабу, щоб звільнити його від неспокою. Це справжнє служіння Господові. Той, хто намагається звільнити Шрі Чайтанья Махапрабу від неспокою за пропащі душі, безумовно, найдорожчий і найближчий відданий Господа. Ганити такого відданого, що докладає всіх зусиль, щоб поширювати вчення Шрі Чайтанья Махапрабу, величезна образа. Той, хто її чинить, за свою заздрість просто кличе собі на голову кару. Явани звикли казати «Гарам, гарам, о Господи Рамачандру!» і завдяки цій намабасі легко досягнуть звільнення. Відданий, переповнений піднесеними почуттями любовного екстазу, вигукує «О Господи Рамачандру! О Господи Рамачандру!»
А я вони теж повторюють «Гарам! Гарам!» Поглянь лише, як їм щастить. Пояснення. Коли дитина доторкається до вогню, він обпікає її так само, як і дорослого. Харідас Такур звертає увагу на те, що як великий відданий Господа вигукує «Гарам! Гарам!» Так само вигукують у перебігу свого буденного життя і явани, дарма що не розуміють трансцендентного смислу слів «гарам, гарам». Для яванів слова «гарам» означають «цур'юму», натомість відданий вигукує слова «гарам» в любовному екстазі. Однак слова «гарам» являють собою сумом бонум духовного життя і тому діють завжди, промовляють їх явани чи великі віддані. Так само, як вогонь обпікає завжди і дорослого, і дитину. Іншими словами, святе ім'я Господа «гарам» діє завжди, навіть якщо його повторюють, не маючи на думці Верховного Господа. Явани промовляють святе ім'я з настроєм іншим, ніж у відданих, але святе ім'я «гарам» має таку духовну силу, що діє за будь-яких обставин. Знає людина про це чи ні? Це пояснено далі. Намачарі Харідас Такур, авторитет з повторення святого імені, сказав: «Коли святе ім'я Господа повторюють на позначення чогось іншого, а не Господа, це випадок намабаси. Навіть коли святе ім'я повторюють так, його трансцендентна могутність не зникає». Дамштрі дамщагатам лечогара метіпуна пуна уктвабі муктімапноті кімпуна срадая гринан. Навіть млечча, що гине від удару вепрячого ікла і раз у раз стогне «Гарам! Гарам!», дістає звільнення. Що вже тоді казати за тих, хто повторює святе ім'я з вірою та шаною? Пояснення. Тут йдеться за випадок, коли м'ясоїд, якого вдарив іклами вепр і який вмирав, знову і знову проказував «Гарам! Гарам!». Цього вірша процитовано з Нрісімга Пурани, і це свідчить про те, що навіть за описаних у Пуранах часів жили млечі та явани, м'ясоїди, і теж промовляли слова «гарам» в розумінні «цур'юму». Цим віршем Харідас Такур наводить приклад того, що навіть м'ясоїд, який проклинає щось словами «гарам», дістає користь від святого імені, яке відданий повторює в розумінні «О Господи Рамо». 57. Аджаміла за життя був великий грішник, але під час смерті випадково покликав найменшого сина, якого звали Нараян, і слуги Господа Вішну прийшли звільнити його від пут Ямараджі, повелителя смерті. Слово «рам» складене з двох складів – «ра» та «ма». Ці склади не розірвані і до того ж прикрашені любовним звертанням «га», тобто «о». Літери святого імені мають таку велику духовну силу, що впливають навіть тоді, коли їх вимовляють неправильно. Пояснення. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зазначає, що слово «в'явагіта» неправильно вимовлені не стосується до звичайного повторення літера бетки. Таке недбале повторення звуків для задоволення матеріальних чуттів не становить трансцендентного звуку. Повторювати святе ім'я, намагаючись задовольняти чуття – це перешкода на шляху до екстатичної любові до Крішни. Але якщо святе ім'я хоча б частково або неправильно вимовляє людина, яка прагне віддано служити Господу, то завдяки її свободі від образ святе ім'я тотожне з Верховним Богом особою проявляє свою духовну могутність. Така людина звільняється від усіх шкідливих звичок і поступово відроджує свою приспану любов до Крішни. Намикам яся вачі смаранапатагатам шутрамолам гатам васудам васудаварнам в'явагітарахітам тараятєва саттям таче деха дравіна джаната лоба пашандам гаді нікшіптам сянабала джанакам сіграм. Якщо відданий хоча б раз промовить святе ім'я Господа, чи якщо воно проникне в його розум або в вуха, це святе ім'я неодмінно звільнить відданого від пут матерії. Чи його промовлено правильно чи ні, чи за правилами граматики чи ні, чи воно правильно з'єднане чи розірване. Отож, брамано, сила святого імені безперечно велика. Однак, якщо людина хоче від святого імені користі для матеріального тіла або матеріального багатства та послідовників, або промовляє його з жадібними чи безбожними думками, тобто промовляє святе ім'я з образами, таке повторення не дасть швидко бажаних результатів. Тому треба сумлінно уникати образ у повторенні святого імені Господа.
пояснення. Цього вірша з Падмапурани наводить у Гарі Бхактівіласі 11.289 Санатана Госвамі. Шіла Санатана Госвамі супроводжує цього вірша таким поясненням. Вачікатам прасангадван маді правритам апі смаранапатагатам катанчірвана спріштам апі. Це означає, що якщо людина так чи інакше чує, промовляє або згадує святе ім'я, чи якщо воно привертає до себе увагу розуму, доторкнувшись до слуху людини, це святе ім'я, нехай навіть воно пролунало розірване на окремі слова, все одно матиме вплив. Приклад повторення такого роз'єднаного святого імені наведено далі. Ядва ядабігадам ріктам іття дюктав хакара рікара йор вріття гаріті намастєва. Скажімо, людина може сказати два слова – халам, ріктам. Склад га у слові халам і склад рі у ріктам лунають окремо, але святе ім'я діятиме все одно, бо так чи інакше людина промовила слово гарі. Так само у слові раджа магіші склади «ра» і «ма» звучать роз'єднано у двох окремих словах, але через те, що вони так чи інакше опинились поряд, святе ім'я «рама» матиме вплив, якщо не вчинено ніяких образ. Сарвебя папебьо парадебя щасам сарадап'ю даршая тіветі сатямева. Святе ім'я має таку велику духовну силу, що може звільнити людину від усіх гріхів і сітей матерії, але якщо його повторювати для того, щоб легше було грішити, то свій плід воно дасть не дуже скоро. Святе ім'я таке могутнє, що діятиме на людину будь-що, але образи вповільнюють його дію, і воно не дає результати відразу. Проте, за сприятливих умов, святі імена дають результат дуже швидко. 61. Намабаса гойте гой, сарапапакой. Намачаря Гридастакур вів далі. Навіть якщо людина повторює святе ім'я недосконало, але не чинить образ, вона звільнюється від усіх наслідків гріховного життя. Таннірв'яджам баджагуна нідхи паванам павананам срадха раджан матирадитарамуттама слоукам голім продянанта каранакухареханта яннам абханур абхасу пікшапайті магапата кадвантарасім. О, вмістище всіх хороших якостей! Поклоняйся ж Шрі Крішні, що очищує всіх тих, хто сам очищує інших, найвищому з тих, кого вшановують добірною поезією. Поклоняйся ж йому з вірою та неподільною увагою, без дводушності і якнайвишуканіше. Поклоняйся так Господові, чиє ім'я наче сонце, адже як перші відблиски сонця проганяють вічну темінь, так найслабші відблиски святого імені Крішни женуть геть темряву невігластва, яка оповиває серце через тяжкі гріхи попередніх життів. Цього вірша вміщено в Бхактірасамрита Сіндо 2.1.103. Навіть тьмяний відблиск святого імені Господа насилі звільнити від усіх наслідків гріховного життя. Вмираючи, Аджаміла промовив святе ім'я Господа і, хоча кликав свого сина Нараяну, досягнув духовного світу. Що ж тоді казати за тих, хто повторює святе ім'я з вірою та шаною? Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 6.2.49. Силою найслабшого з блиску променів Господнього святого імені можна досягнути звільнення. За це свідчать усі явлені писання, як-от історія Аджаміли у Шрімад-Бхагаватам. Ця мова Гарідаса Такура посилила щастя, яке відчував у своєму серці Шрі Чайтанья Махапрабху. Але для годиці Господь запитував далі. «На землі живе багато істот», – сказав Господь. «Деякі з них рухомі, а деякі ні. Що буде з деревами, іншими рослинами, комахами та рештою живих істот? Як вони звільняться від матеріального рабства?» Гарідас Такур відповів. «Дорогий Господи, рухомі і нерухомі живі істоти можуть звільнитися тільки з Твоєї милості. Ти вже дарував їм цю милість і звільнив їх. Ти голосно співав мантру Гарі Крішна, і всі істоти, рухомі і нерухомі, дістали від того благо. Господи, рухомі живі істоти, які почули Твою голосну санкіртану, вже звільнились від рабства в матеріальному світі. А коли цей звук чують нерухомі живі істоти, як от дерева, то від них іде луна». Однак, насправді, то не луна. Це кіртан нерухомих живих істот. Це все немислимо, але можливо з Твоєї милості.
Коли твої послідовники по всьому світі голосно виспівують мантру Гарі Крішна, всі живі істоти, рухомі і нерухомі, танцюють в екстазі любовної відданості. Дорогий Господи, твій слуга Балабхадра Бхаттачар'я розповів мені про все, що відбувалось, коли ти йшов до Вріндавани через ліс Джаріканда. Коли твій відданий Васудев Дата звернувся до твоїх лотосових стіп з проханням звільнити всі живі істоти, ти погодився зробити це. Дорогий Господи, ти прибрав подоби відданого, щоб звільнити всі пропащі душі цього світу. Ти поширив голосний спів Магамантри Гари Кришна і так звільнив від матеріального рабства всі рухомі й нерухомі живі істоти. Шрі Чайтанья Махапрабху відповів: якби всі живі істоти звільнились, то весь усесвіт став би порожній і в ньому нікого б не було. Гарідас сказав: Господи, доки ти перебуватимеш у матеріальному світі, ти посилатимеш до духовного світу всі розвинуті рухомі і нерухомі істоти в різних видах життя. А після того ти будитимеш живі істоти, які ще не розвинулись, і спонукатимеш їх діяти. Так з'являтимуться всі рухомі та нерухомі живі істоти, і Всесвіт наповнюватиметься так само, як і раніше. Пояснення. Під час проповіді вороже налаштовані люди іноді закидають: якби рух свідомості Крішни звільнив усі живі істоти, що б тоді стало? Всесвіт спорожнів би і лишився без живих істот. Ми можемо на відповідь сказати, що в тюрмі багато в'язнів, але помиляється той, хто гадає, що в'язниця спорожніє, якщо всі в'язні стануть добре поводитись. Навіть якщо всі в'язні вийдуть з тюрми на свободу, тюрму заново заповнять інші злочинці. В'язниця ніколи не стоятиме порожня, бо є багато потенційних злочинців, і вони заповнять усі тюремні камери, навіть якщо уряд випустить усіх нинішніх в'язнів. У Бхагавадгіті 13.22 сказано: «Каранам гунасангосья садасад йоніджанмасу». Внаслідок зв'язку з матерією жива істота звідує добра і лиха, народжуючись у різних видах життя. Є багато непроявлених живих істот, покритих гуною невігластва, які поступово піднімуться до гуни страсті. Більшість із них через корисливість стануть у ході своєї діяльності злочинцями і заповнять в'язниці знову. 81. Раніше, покидаючи цей світ, Господь Рамачандра забрав з собою всіх жителів Айодії, а після того знову наповнив Айодію іншими живими істотами. Дорогий Господи, зійшовши до матеріального світу, ти став упроваджувати певний задум, але ніхто не розуміє таємниці твоїх дій. Раніше, коли в Вріндаван зійшов Господь Крішна, він так само звільнив усі живі істоти Всесвіту від матеріального існування. Начайвам вісмаякар'йо Бхагавата Бхагаваття Джи Йоге Шваре Шваре Кришне Ята Ета Двімучате. Крішна, ненароджений верховний богособа, повелитель усіх повелителів містичних сил, звільняє всі живі істоти, рухомі і нерухомі. У цих діях Господа немає нічого неймовірного. Це цитата з Шримад Бхагаватам 10.29.16. Аям хі Бхагаван дришта киртита сам смриташча двешану бандхі напякіла сура сура дідурлабам палам прая чадикимута сам як бхактимата міті. Навіть якщо Верховного Бога особу споглядають, прославляють чи згадують вороже, він все одно дарує найпотаємніше звільнення, якого рідко досягають півбоги та демони. Що ж тоді казати за тих, хто вже повністю присвятив себе на віддане служіння Господові? Це цитата з Вішнупурани. Зійшовши як втілення у Навадвіпі, ти, як і Кришна, уже звільнив усі живі істоти Всесвіту. Хтось може сказати, що пізнав велич і славу Шрі Чайтанья Махапрабху. Нехай собі знає, що він там знає, але що стосується мене, ось мій висновок. Дорогий Господи, твої розваги, наче океан нектару. Мені не до снаги осягнути велич цього океану чи збагнути бодай краплину з нього. Почувши це все, Шрі Чайтанья Махапрабху здивувався. Це насправді мої потаємні розваги, думав Господь. Як же Харідас збагнув їх? Глибоко вдоволений словами Гарідаса Такура, Шрі Чайтанья Махапрабху обійняв його. Зовні, однак, Господь уникнув подальшого обговорення цієї теми. Така вдача Верховного Бога особи. Він бажає приховати свою велич, але перед відданими це йому не вдається. Це всім добре відомо. Улангіта тривідасіма саматішаї самбхаванам тава парівради масвабхавам
Майя балена бавата пінігухья манам, пасян дикей чаданішам, тваданання бхава. Мій Господи, в матеріальній природі все обмежене часом, простором та думкою. Однак твої якості, незрівнянні та неперевершені, завжди трансцендентні до таких обмежень. Іноді ти своєю енергією приховуєш ці якості, але твої неподільні віддані завжди і за будь-яких обставин тебе розпізнають. Це вірш із Стотраратни 13 Ямоначарі 93. Після того Шрі Чайтанья Махапрабху пішов до своїх наближених відданих і став прославляти трансцендентні якості Гарідаса Такура так, неначе мав сотні язиків. Прославляючи відданих, Шрі Чайтанья Махапрабху відчуває величезну втіху, а серед його відданих Гарідас Такур – найліпший. Трансцендентні якості Гарідаса Такура не злічити і не збагнути. Можна описати якусь їхню частку, але всі їх перелічити неможливо. У Чайтанья Мангалі Шріла Вріндаван Дас Такур певною мірою вже змалював якості Гарідаса Такура. Ніхто не насилив описати всі якості Гарідаса Такура. Можна просто розповісти про деяку частку з них, задля того, щоб очиститись самому. О, віддані Шрі Чайтанья Махапрабху, послухайте, будь ласка, дещо про якості Гарідаса Такура, які Шріла Вріндаван Дас Такур не описав докладно. Покинувши домівку, Гарідас Такур якийсь час жив у лісі поблизу Бенапола. Гарідас Такур збудував собі у відлюдному лісі хатинку, посадив кущ Туласі і перед Туласі щодня повторював 300 тисяч святих імен Господа. Він повторював святі імена день і ніч. Пояснення. Село Бенапола розміщене в області Яшогара, Джесор, що нині належить до Бангладеш. Бенапола розміщена біля станції Банагано, яка лежить на кордоні Бангладеш і до якої можна дістатись східною залізницею з вокзалу Сіалда у Калькутті. Гарідас Такур – ачар'я в царині повторення Магамантри Гари Кришна, і тому його іменують Намачар'я Гарідас Такур. З його прикладу можна зробити висновок, що повторювати мантру Гари Кришна і піднятися на високий рівень свідомості Кришни не складно. Ніщо не заважає людині сісти де-небудь, найліпше на березі Ганги, Ямуни чи іншої святої річки, спорудити який-небудь сховок чи хатину, посадити кущ Туласі і безтурботно повторювати перед Туласі Магамантру Гари Кришна. Гарідас Такур щодня повторював на чотках 300 тисяч святих імен. Цілий день і цілу ніч він повторював 16 імен Магамантри Гари Кришна. Однак не слід імітувати Гарідаса Такура, бо нікому не до снаги повторювати щодня 300 тисяч святих імен. Повторювати стільки святих імен до снаги Муктапуруші – звільненій душі. Проте ми здатні діяти за його прикладом і щодня повторювати на вервиці 16 кіл Магамантри Гари Кришна, а також віддавати шану Туласі. Це не становить великих труднощів ні для кого, а повторення згідно з обітницею Магамантри Гари Кришна перед рослиною Туласі має таку велику духовну могутність, що саме це вже наділяє відданого духовною силою. Отже, ми прохаємо членів руху Гари Кришна неухильно брати приклад з Гарідаса Такура. Повторити 16 кіл не потребує так багато часу, та й вшанувати Туласі зовсім не складно. Ця діяльність має незмірну духовну силу. Такої нагоди не можна втрачати. 101. Жив він з того, що прохав милостиню в оселі якого-небудь брамана. Його духовна сила була така велика, що вся околиця йому поклонялась. Пояснення. За часів Гарідаса Такура всі брамани поклонялись Господу Нараяні в образі шалаграма Шіли. Тому милостиня з дому брамана являла собою Кришна-прасад, їжу трансцендентну, ніргуна. Якщо ми беремо їжу з чужого дому, з дому кармі, то перебираємо якості людей, котрі дають милостиню. Тому Шрі Чайтанья Махапрабху їв прасад у вайшнавів. Так завжди слід робити. Членам руху свідомості Кришни не варто брати їжу ні звідки, окрім оселі вайшнава чи брамана, де поклоняються божествам. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав «Вішаїра Анна Кайле Душта Гояман». Якщо відданий бере милостиню чи їжу з дому кармі, якого просто цікавлять гроші, то розум відданого забрудниться. Ми повинні завжди пам'ятати, що життя відданого – це вайраг'я віддя, тобто зреченість і знання. Тому всі віддані повинні пам'ятати, що їм не слід купатись у розкошах за рахунок інших. Особливо гріхасти, які живуть на терені храму, повинні пильнувати, щоб не імітувати кармі, купуючи розкішне вбрання, їжу та машини. Цього треба якомога уникати.
Мешканець храму, гріхаста це, брамачарі чи сан'ясі, повинен жити відречено, ідучи стопами Гарідаса Такура та шести Госвамі. Інакше, під впливом Майі, що має велику силу, можна будь-якої миті стати її жертвою і впасти з рівня духовного життя. 102. За міндаром цієї округи був землевласник на ім'я Рамачандра Кан. Він заздрив вайшнавам і через це був затятий безбожник. Нездатний стерпіти того, що Гарідасу Такуру віддавали таку велику шану, Рамачандра Кан обдумував всілякі способи зганьбити його. Йому ніяк не вдавалося відшукати хоч яку хибу у вдачі Гарідаса Такуру. Тому він скликав місцевих повій і став добирати способу осоромити його святість. Пояснення. Це властиво для атеїстичних людей, але навіть серед так званих вірних, саду, монахів, сан'ясі та брамачарі, трапляється чимало ворогів руху свідомості Крішни, які знайви шукають у ньому хиби. Вони не беруть до уваги того, що цей рух поширюється сам з милості Господа Шрі Чайтані Магапрабу, адже Господь хотів, щоб його рух поширився всім світом і дійшов до кожного села та міста. Ми намагаємось виконувати бажання Господа, і наші зусилля увінчались певним успіхом. Але вороги цього руху без потреби прискіпуються до нього. Так робив колись негідник Рамачандра Кан, намагаючись дозволити Харідасу Такуру. 105. Рамачандра Кан звернувся до повій. Тут живе зреченик Харідас Такур. Знайдіть спосіб, щоб примусити його зрадити свою обітницю зреченості. Пояснення. Віддане служіння – це шлях вайрагья відді, зреченості і знання. Гарідас Такур ішов цим шляхом, але Рамачандра Кан обдумував спосіб примусити його зламати свою обітницю. Зреченість означає відмову від чуттєвих насолод і, насамперед, від насолоди сексом. Тому брамачарі, сан'ясі чи ванапрастам суворо заборонено вступати в стосунки з жінками. Гарідас Такур провадив життя повної зреченості, і тому Рамачандра Кан покликав повій. Адже повії вміють жіночими чарами спокусити чоловіка, щоб він зламав свою обітницю відмови від статевого життя і так осквернити зреченика або відданого. Жодну порядну жінку Рамачандрі Кану не вдалося би намовити спокусити Харідаса Такура. Отож, він закликав повій. В Індії ніколи не дозволяли вільних взаємин з жінками, але для охочих спілкуватись з повіями були спеціальні райони, де їх можна було знайти. У людському суспільстві повії були навіть за часів Господа Крішни, бо є описи того, як у двариці куртизанки виходили разом з усіма вітати приїзд Господа до міста. Хоч і повії, вони були віддані Крішні. 106. Серед повій вибрали одну знадливу молоду дівчину. «Я зваблю Харідаса Такура», – пообіцяла вона, – «за 3 дні». Рамачандра Кан сказав повії, «Нехай з тобою піде мій стражник, щоб, захопивши тебе з Харідасом Такуром, він негайно затримав його і привів вас обох до мене». Повія відповіла, «Нехай спочатку я один раз з'єднаюся із ним, а вже на 2-й раз я візьму з собою стражника, щоб затримати його». Надвечір повія, вдягнувшись якнайпринадніше, з великою радістю пішла до хатини Гарідаса Такура. Поклонившись рослині Туласі, вона підійшла під двері Гарідаса Такура, вклонилась йому і стала перед ним. Відкривши перед ним частину тіла, вона сіла на поріг і дуже мило заговорила до нього. «Любий Такуру, о великий проповіднику, великий відданий, твоє тіло так гарно збудоване, а твоя молодість щойно починається. Де та жінка, яка не згубила б розуму, побачивши тебе? Я прагну з'єднатися з тобою. Мій розум жадібно поривається до цього. Якщо я не здобуду тебе, я не зможу більше жити». Гарідас Такур відповів, «Я неодмінно прийму тебе, але тобі доведеться зачекати, поки я закінчу повторювати свої щоденні кола на вервиці. А до того часу сядь, будь ласка, і слухай святі імена. Щойно я дочитаю молитви, то й задовольню твоє бажання». Вислухавши його, повія залишилась сидіти, а Гарідас Такур повторював святі імена на вервиці, аж поки засвітало. Побачивши, що вже світає, дівчина підвелась і пішла. Вона прийшла до Рамачандра Кана і розповіла про все, що відбулося. «Сьогодні Гарідас Такур пообіцяв насолодитися зі мною. Завтра я неодмінно із ним з'єднаюсь». Наступного дня, коли дівчина прийшла знову, Гарідас Такур всіляко її запевнив, що задовольнить її. «Вчора я тебе розчарував. Будь ласка, вибач мою образу. Я неодмінно прийму тебе. Будь ласка, сядь і послухай Магамантру Гарі Крішна, поки я дочитаю свої щоденні кола. Після того твоє бажання неодмінно буде виконане».
Поклонившись Туласі і Гарідасу Такору, вона сіла біля дверей. Слухаючи, як Гарідас Такор повторює мантру Гарі Кришна, вона теж повторювала «Господи Гарі, Господи Гарі». Пояснення. Тут ми бачимо яскравий приклад того, як вайшнав, вдавшись до трансцендентних хитрощів, рятує пропащу душу. Повія прийшла втягнути Гарідаса Такора в гріх, але він перейнявся її спасінням. Як тут ясно показано, врятувати пропащу душу дуже просто. Повія з вірою та повагою спілкувалась із Гарідасом Такором, а він особисто лікував її хворобу матеріалізму, повторюючи магамантру Гарі Кришна. Хоча Повія мала інші мотиви, так чи інакше вона отримала змогу спілкуватись із вайшнавом і задовольнила його, часом повторюючи за ним «Господи Гарі, Господи Гарі». Висновок з того такий, що товариство вайшнава, святе ім'я Господа і поклони Туласі чи вайшнаву піднімають людину на трансцендентний рівень відданого, цілковито очищеного від матеріальної скверни. 123. Вже засвітало, і Повія занепокоїлась. Помітивши це, Гарідас також сказав: «Я зобов'язався повторювати 10 мільйонів святих імен у місяць. Я склав таку обітницю, але зараз я вже наближаюсь до кінця». Пояснення. Якщо протягом місяця щодня повторювати 333 333 святих імен, а тоді повторити ще 10 імен, то загалом вийде 10 мільйонів імен. Так відданий поклоняється Верховному Богові особі. Таке поклоняння називають Яг'єю. Яг'яй санкіртана праяр яджантігі сумедаса. Люди блискучого інтелекту вдаються до цієї гарінама Яг'ї, тобто Яг'ї повторення святого імені Господа. Такою яг'єю відданий задовольняє Верховного Богоособу і досягає досконалості в духовному житті. На поверховий погляд Гарідас Такур походив з мусульманської родини. Однак, присвятивши себе яг'ї повторення магамантри Гарі Кришна, він став повноправним посвяченим браманом. У Шрімад-Бхагаватам 3.33.6 сказано: «Яннамадея шаванану кіртанад'ят праванад'ят смаранада піквачід, свадопі садя савана якалпате кутапунасти багаванну даршанат». Нехай відданий походить навіть із родини собакоїдів, якщо він віддається Богові особі, то відразу стає повноправним браманом, достойним проводити яг'ї. Натомість народжений у родині браманів мусить чекати, поки пройде всі очисні обряди, перш якого можна звати санскритою очищеним. Також у Шрімад-Бхагаватам 12.1.40 сказано: «Асамскрита криягіна раджаса тамасавріта праджасти бакшаїшянті млеча раджан ярупіна». За епохи Калі урядові посади посядуть млечі, низьконароджені, що не пройшли очисних самскар, не знають, як їх проводити і яких покривають гуни страсті і невігластва. Безбожно поводячись, вони живцем їстимуть своїх підданих. Того, хто не став очищений методом самскар, називають асамскрита. Але той, хто навіть уже очистившись завдяки посвяті, залишається кріягіна, тобто не впроваджує засади чистоти у своє життя, залишається неочищеним млечою чи яваном. Натомість ми бачимо, що Гарідас Такур, дарма що народився у родині млеч та яванів, став намачар'я Гарідас Такур, бо щодня повторював щонайменше 300 тисяч імен. З цих віршів видно, що Гарідас Такур неухильно дотримувався своєї регулівної засади повторювати щодня 300 тисяч імен. Отож, коли Повія занепокоїлась, він пояснив їй, що насамперед мусить закінчити свої кола, а вже після того зможе задовольнити її. Гарідас Такур повторював святе ім'я Господа 3 ночі поспіль, даючи дівчині нагоду слухати його. Завдяки цьому вона очистилась, як ми побачимо в подальших віршах. 125. «Я гадав, що сьогодні мені вдасться завершити яг'ю повторення мантри Гарі Кришна. Я робив усе можливе, повторюючи святе ім'я всю ніч, але так і не закінчив. Завтра я неодмінно дочитаю, і моя обітниця буде виконана. Тоді я матиму змогу безборонно з тобою насолодитись». Пояснення. Гарідас також зовсім не хотів насолоджуватись повією, але обхитрив її, щоб спасти, давши змогу слухати святе ім'я Господа зі своїх вуст. Коли чисті віддані повторюють мантру Гарі Кришна, просто чуючи ці імена з вуст очищеної трансцендентної особи, людина очищується від усіх гріхів, хоч би яка низьконароджена чи пропаща вона була. Очистившись так від усіх гріхів, людина дістає право на віддане служіння Господові. Такий шлях пропащої душі до відданого служіння. Господь Кришна каже в Бхагавад-гіті 7.28:
Дішам твантагатам папам джананам пунякарманам те двандва моганір мокта баджан те мам дрідаврата. Ті, хто діяв доброчесно за попереднього життя і за цього, і цілковито очистився від гріховної діяльності, звільнюються від оманливої двоїстості і беруться рішуче служити мені. 127. Повія повернулась до Рамачандракана і розповіла йому, що сталося. Наступного дня вона прийшла раніше, щойно звечоріло, і залишилась поряд із Гарідасом Такором. Поклонившись Туласі і Гарідасу Такору, вона сіла на порозі хатини. Вона стала слухати святі імена, що їх промовляв Гарідас Такор, і собі теж повторювала святе ім'я Господа. Гарі, гарі! «Сьогодні я зможу дочитати всі святі імена», – сказав їй Гарідас Такор, «а після того я задовольню всі твої бажання». Ніч закінчилась, а Гарідас Такор все повторював святі імена. Однак завдяки спілкуванню з ним свідомість Повії змінилась. Очистившись, Повія кинулась до лотосових стіп Гарідаса Такора і зізналась, що це Рамачандракан послав її звести Гарідасу Такора. «Я живу з проституції», – сказала вона, – «і через те скоїла безліч гріхів. Пане, змилуйся наді мною, врятуй мою пропащу душу». Гарідас Такор відповів: «Я все знаю про підступ Рамачандракана. Він просто невіглас і дурень, тому я не ображаюсь на нього. Я пішов би звідси того самого дня, як Рамачандракан задумав свій підступ проти мене, але залишився ще на 3 дні, аби врятувати тебе». Дівчина відгукнулася: «Будь ласка, будь моїм духовним вчителем. Дай мені настанови, який мій обов'язок, як мені врятуватись від матеріального існування». Гарідас Такор відповів: «Зараз іди додому і роздай браманам все, що маєш, а тоді повертайся до цієї хатини і залишайся тут назавжди в свідомості Крішни». Пояснення. Вагоме значення має те, що Гарідас Такор велів Повії роздати все своє майно браманам. Гарідас Такор не порадив їй роздати милостиню так званим Дарідранараянам, бідним Нараянам, чи ще кому-небудь такому. Згідно з ведичною культурою, пожертви слід давати тільки достойним браманам. У Бхагавадгіті 18.42 сказано: «Самодамастапа шаочам кшантірарджавамейвача г'янам віг'янам астік'ям брама карма свабаваджам». Браманічні якості – це правдивість, влада над чуттями і розумом, терплячість, простота, знання, вміння практично застосовувати трансцендентне знання у своєму житті і повна віра у Верховного Бога особу. Люди, які присвятили себе на пошук духовної істини, не мають часу заробляти на прожиток. Вони повністю покладаються на милість Господа, а Господь каже в Бхагавадгіті 9.22, що Він особисто приносить їм усе потрібне – йога кшемам, вагам'ягам. Ведичні звичаї вчать давати пожертви браманам і саньясі, але не так званим Дарідра Нарайна. Нарайна не може бути Дарідра, а Дарідра не може бути Нарайною, бо це взаємовиключні поняття. Атеїсти вигадують такі нісенітниці і проповідують це невігласам, але насправді пожертви слід давати браманам та саньясі, бо всі гроші вони використовують для служіння Крішні. Вся милостиня, яку дають брамані, іде Крішні, а Крішна каже в Бхагавадгіті 9.27: «Ят каруш ядашнас, ят джугоші дадас, ят тапас ясі контея, тат куруша мадарпанам». «О, сину Кунті, хоч би що ти робив, хоч би що їв, хоч би що офірував і віддавав, а також хоч би які аскези виконував, роби це все як підношення мені». Насправді все належить Крішні, але так звані цивілізовані люди гадають, на жаль, що все належить їм. В цьому полягає помилка матеріалістичної цивілізації. Проститутка Веш'я заробила гроші сумнівними способами, і тому Гарідас Такор порадив їй роздати браманам все, що має. Коли Шіла Рупа Гусамі відійшов від сімейного життя, він роздав 50% свого майна браманам і вайшнавам. Браман знає, що таке абсолютна істина, а вайшнав не тільки знає абсолютну істину, а й свої дії присвячує абсолютній істині, Верховному Богові особі. Більшість людей заробляє гроші сумнівними способами. Тому раніше чи пізніше їм треба відійти від матеріалістичного життя і роздати всі свої статки браманам і вайшнавам, які виконують віддане служіння, проповідуючи славу Верховного Бога особи. 137. Нірантаранамалао коротуласі севан ачірат папетаве Кришнера чаран. Завше повторюй мантру Гарі Крішна і служи Туласі, поливаючи її і молячись до неї.
тоді тобі дуже швидко вдасться знайти притулок біля лотосових стіп Крішни. Пояснення. Ще 5000 років тому Господь Шрі Крішна висловив бажання, щоб усі віддались йому. Сарвадраман Париттяджа Мам Ейкам Шаранам Враджа. Чому ж люди не можуть цього зробити? Крішна запевняє: «Агам там сарапапебьо мокша ішямі машучага». «Я звільню тебе від усіх гріхів, не бійся». Кожен страждає від наслідків своїх гріхів. Але Крішна каже, що якщо людина віддається йому, то він її захищає від гріхів. Однак сучасне людство не цікавить ані Крішна, ані свобода від гріхів. Тому люди страждають. «Віддайся» – така остання настанова Бхагавад-гіти. Але якщо хтось не може віддатись лотосовим стопам Крішни, йому ліпше постійно повторювати мантру Харі Крішна згідно з настановою Харідаса Такура. У нашому русі свідомості Крішни ми вчимо послідовників постійно читати на вервиці мантру Харі Крішна. Навіть якщо хтось не звик до цього, йому варто повторювати на вервиці хоча б 16 кіл, щоб привчитись повторювати Харі Крішна постійно. Загалом Шрі Чайтанья Махапрабху радив: «Трі надабісонічина тарорі васагішнана маніна манадина кіртанія садагарігі». Святе Господнє ім'я треба повторювати в смиренному настрої, маючи себе за нижчого від соломинки на дорозі. Слід бути терплячішим за дерево, вільним від марнолюбства і готовим якнайшанобливіше схилятися перед іншими. З таким настроєм можна повторювати святе ім'я Господа безперервно. Сада означає завжди. Харідас Такур каже: «Нірантара намалао» – повторюй мантру Харі Крішна безперервно. Крішна хоче, щоб усі віддались його лотосовим стопам, але через свої гріхи люди на це не здатні. Негідники і дурні, найнаціші з людей, що поринули в гріховну діяльність, неспроможні відразу ж віддатися лотосовим стопам Крішни. Однак, якщо вони почнуть повторювати мантру Харі Крішна і служити Туласі, вони скоро зможуть віддатися Господу. Справжній обов'язок живої істоти – віддатися лотосовим стопам Крішни. Але якщо хтось не спроможний це зробити, йому слід вдатись до цього методу, що його запровадив Шрі Чайтанья Махапрабху та його найдовіреніший слуга Намачар'я Шріла Харідас Такур. Це шлях до успіху в свідомості Крішни. 138. Давши повії настанови щодо повторення мантри Харі Крішна, Харідас Такур встав і пішов, безупинно повторюючи «Гарі, Гарі». Тоді повія пішла і, виконуючи наказ духовного вчителя, роздала браманам все домашнє майно, яке мала. Пояснення. Іноді замість «грігавітта» пишуть «грігаврітті». «Врітті» означає «фах». «Грігаврітті» повії полягало в тому, що вона спокушала нетямущих людей і схиляла їх до статевих зносин. Однак тут слово «грігаврітті» не підходить. Тут має бути слово «грігавітта», що означає «все домашнє майно, яке вона мала». Все майно дівчини було зароблене проституцією, а отже було плодом гріховного життя. Коли такі статки дають браманам та вайшнавам, що перебувають на високому рівні духовного життя і тому використовують їх на служіння Господу, це непрямо допомагає житлодавцеві, бо він звільняється від наслідків гріха. Крішна обіцяє: «Агам там сарапапебьо мокшаєшямі» – «Я звільню тебе від усіх гріхів». Коли наші віддані в русі свідомості Крішни виходять збирати пожертви чи членські внески, гроші, які надходять таким чином до руху, йдуть суто на поширення світом свідомості Крішни. Віддані руху свідомості Крішни збирають гроші серед людей для служіння Крішні, а самі вдовольняються прасадом Крішни і тим, що він їм призначає. Вони не прагнуть матеріальних вигод. Однак вони беруть на себе великий труд залучати статки повій чи людей, які не дуже від них відрізняються, на служіння Господові, звільняючи їх таким чином від гріхів. Гуру Вайшнав приймає гроші чи інші пожертви, але використовує їх не для чуттєвого задоволення. Чистий Вайшнав не вважає себе спроможним звільнити від гріхів навіть одну людину, але залучає її тяжко зароблені гроші на служіння Господу і таким чином звільняє її від наслідків гріховного життя. Гуру Вайшнав ніколи не залежить від пожертв учнів. Діючи за повчаннями Харідаса Такура, чистий Вайшнав для себе не бере ні від кого жодної пайси, але спонукає своїх послідовників витрачати всі свої кошти на служіння Господові. 140.
Повія, згідно з вайшнавськими звичаями, поголила собі голову і оселилась у тій хатині, маючи тільки одне вбрання. Ідучи стопами свого духовного вчителя, вона стала повторювати святе ім'я Крішни 300 тисяч разів на день. Вона повторювала святі імена день і ніч. Як і її духовний вчитель, вона поклонялась Туласі. Вона їла від нагоди до нагоди, лише коли їй давали щось у милостиню, а коли ніхто нічого не давав, вона постила. Харчуючись дуже скромно і постуючи, вона приборкала свої чуття, і після того в неї відразу проявились ознаки любові до Бога. Так Повія стала славетною відданою. Вона піднялась на дуже високий рівень духовного життя, і подивитись на неї приходило багато видатних вайшнавів. Пояснення. Непохитних вайшнавів, що перебувають на високому рівні відданості, не цікавлять Повії. Але коли Повія чи якась інша пропаща душа стає вайшнавом, піднесеним вайшнавом цікаво подивитись на неї. Кожен може стати вайшнавом, якщо буде дотримуватись вайшнавських засад. Відданий, який живе за цими засадами, вже не перебуває на матеріальному рівні. Тому до уваги слід завжди брати вірність відданого засадам, а не країну, де він народився. До нашого руху приєднується багато відданих з Європи та Америки, але їх не слід вважати за європейських чи американських вайшнавів. Вайшнав завжди вайшнав, тож йому слід віддавати шану належно вайшнаву. 143. Всі були вражені, побачивши, яка піднесена стала вдача Повії. Люди прославляли могутність Рідаса Такура і схилялись перед ним. Пояснення. Кажуть, кожного визнають за плодами його зусиль – палена перечіяти. Є різні вайшнави у вайшнавській громаді. Декого з них називають Госвамі, декого Свамі, кого Прабху, а кого і Правопад. Однак самі ці титули ще нічого не значать. Духовного вчителя визнають як справжнього гуру тільки тоді, коли він може змінити природу своїх учнів. Рідас Такур справді змінив вдачу професійної Повії, і люди високо оцінили це. Тому всі вони схилялися перед Рідасом Такуром і прославляли його. 144. Пославши Повію спокусити Рідаса Такура, Рамачандра Кан посіяв насіння образи проти лотосових стіп Рідаса Такура. З часом це насіння виросло в дерево і принесло плоди, які Рамачандру Кану довелося з'їсти. Це образа лотосовим стопам великого відданого дивовижним чином потягнула за собою низку певних подій. Користаючись із нагоди, я розповім, що сталося. Послухайте ж, віддані. Рамачандра Кан від природи був невідданий, а тепер, образивши лотосові стопи Гарідаса Такура, він став наче демонічний безбожник. Він уже давно ганив учення вайшнавізму і ображав відданих. І ось настав його час пожинати наслідки своїх гріхів. Пояснення. Рамачандра Кан був великий блюзнір, що запекло ображав лотосові стопи вайшнавів та Вішну. Колись Равану, хоча він і народився від батька Брамана, Вішашави називали Асурою чи Ракшасою, тому що він грішив проти господа Рамачандри, Вішну та Ханумана вайшнава. І таким самим Асурою став Рамачандра Кан через свої гріхи проти Гарідаса Такора та багатьох інших. 148. Коли господь Нітянанда повернувся до Бенгалії проповідувати вчення бхакті, любові до Бога, він став подорожувати всією країною. З двома цілями – поширювати вчення бхакті і громити безбожників, господь Нітянанда, найвірніший відданий господа, подорожував усім краєм. Пояснення. У Бхагавадгіті 4.8 сказано «Парітранає садуна вінахеча дускритам дарма самстапанартая самбавамі юге-юге». Господь Крішна приходить щоепохи з двома цілями – врятувати відданих і повбивати невідданих. Його віддані також мають дві схожі на господні цілі – проповідувати вчення свідомості Крішни і Бхакти і громити всіляких атеїстів та демонічних безбожників. Саме так Нітянанда Прабу виконував наказ господа Шрі Чайтані Махапрабу. І всі вірні послідовники Нітянанди Прабу діють так само. Є дві категорії відданих. Одних називають Гоштянанді, а інших – Баджанананді. Відданого, який не проповідує, але повсякчасно занурений у віддане служіння, називають Баджанананді. Тим часом, як відданого, який не тільки вміє майстерно виконувати віддане служіння, а й проповідує вчення бхакті та громить усіляких атеїстів, називають Гоштянанді. 150. Господь Нітянанда, а він є верховний богособа і тому знає все, прийшов до оселі Рамачандри Кана і сів на вівтар Дурга Мандап. Пояснення.
Заможні індійці будували собі оселю з Дургамандапом – вівтарем для поклоніння богині Дурзі. На цьому вівтарі зазвичай щороку в місяці Ашвін – вересень-жовтень – поклоняються богині Дурзі. У Рамачандри Кхана вдома був такий Дургамандап. 151. Коли Дургамандап і подвір'я заповнили юрми людей, Рамачандра Кхан, залишаючись у внутрішніх покоях, послав до господа Нітянанди слугу. Пояснення. За тих днів, та й нині теж, хороми шановних бенгальців, особливо по селах, розділяли на дві частини. Внутрішні покої були відведені для сім'ї, і там жили жінки, не з'являючись перед чоловіками. Цю частину звали Бітарбарі або внутрішній дім. У зовнішніх покоях – Багірбаді. Шановні бенгальці вітали гостей і влаштовували робочий кабінет. Дургамандап становив частину зовнішніх покоїв. Отже, коли господь Нітянанда зайшов у зовнішні покої, Рамачандра Кхан був у внутрішніх разом з родиною. Коли Нітянанда Прабу прийшов, Рамачандра Кхан не вийшов особисто привітати господа, а послав слугу, щоб натяком випровадити господа. 152. Слуга сказав господу Нітянанді: «Повелителю, Рамачандра Кхан послав мене, щоб я поселив тебе десь у простолюдина. Можеш піти до молочника, він має великий хлів, бо тут у Дургамандапі тісно, адже ти маєш коло себе багато прихильників». Коли Нітянанда Прабу почув цю вказівку слуги Рамачандри Кхана, він розлютився і вийшов на двір. Розреготавшись, він сказав: «Таки правду, каже Рамачандра Кхан, цей дім мені не підходить. Він підходить м'ясоїдам, що вбивають курів». З цими словами господь Нітянанда встав і пішов розгніваний. Щоб покарати Рамачандру Кхана, він навіть не залишився у цьому селі. Рамачандра Кхан наказав слузі відкопати землю з долівки в тому місці, де сидів Нітянанда Прабу. Очищуючи храм, Дургамандап і подвір'я, Рамачандра Кхан побризкав і помастив усе водою з коров'ячим гноєм, але його розум і після цього не вгамувався. Рамачандра Кхан добував гроші сумнівними засобами. Він приховував від уряду податки. Розгнівавшись, міністр фінансів прийшов до нього додому. Міністр-мусульманин поселився в Дургамандапі Рамачандри Кхана. Там само він убив корову і зварив її м'ясо. Він взяв Рамачандру Кхана з дружиною та дітьми під варту і 3 дні підряд грабував його дім та все село. 3 дні поспіль він варив у тому покої коров'яче м'ясо, а на 4-й разом з посіпаками забрався геть. Міністр-мусульманин позбавив Рамачандру Кхана його становища, маєтку і прибічників. Село після того ще довго стояло пусткою. Коли ображено піднесеного відданого, за одного винуватця страждає все місто чи країна. Харідас Такур ішов, аж поки дістався до села Чандапура. Там він зупинився в Баларами Ачар'ї. Пояснення. Село Чандапур лежить біля Саптаграми, місця злиття Ганги та Ямуни в районі Хуглі. Чандапур розміщений трохи східніше від домівки братів Говардана та Хіран'ї, батька і дядька Рагунати Даси Госвамі. У Чандапурі жили Баларама Ачар'я та Ядунанда Ачар'я, священники тих 2 видатних людей. І коли туди прийшов Харідас Такур, він у них зупинився. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур вказує, що згодом село названо Крішнапур. 166. Гіран'я і Говардан були урядові скарбники цієї області. Їхнього священика звали Баларама Чар'я. Пояснення. Маджумдар – це скарбник, що веде запис сплати податків. 167. Баларама Чар'я, діставши милість Харідаса Такура, дуже прив'язався до нього і тому якнайстаранніше про нього піклувався, поки Харідас Такур був у селі. У селі Харідасу Такуру відвели відлюдну солом'яну мазанку, і він там повторював магамантру Гарі Кришна. Прасад він їв у Баларами Ачар'ї. Рагунат Дас, син Говардана Маджумдара, що згодом став Рагунат Дас Госвамі, був тоді хлопцем-школярем. Він щодня приходив побачитися з Харідасом Такуром. Харідас Такур природно проявляв до нього милість. Саме завдяки милості цього вайшнава Рагунат Дас Госвамі згодом здобув захист лотосових стіп Шрі Чайтаньї Махапрабху. Там, у садибі Хірані та Говардана, проходили бесіди, що прославили Харідаса Такура. Послухайте, віддані, цю чудесну історію. Одного дня Баларама Чар'я якнайсмиренніше попрохав Харідаса Такура піти з ним до зібрання в Маджумдарів Хірані та Говардана. Отож, Баларама Чар'я прийшов туди разом з Харідасом Такуром.
Побачивши Гарідаса Такура, двоє братів схопилися на ноги, а потім впали до його лотосових стіп. Після того вони якнайшанобливіше запросили його сісти. У зібранні було багато вчених, браманів та шановних добродіїв. Брати Хіраня та Говардан теж були дуже вчені. Всі присутні стали прославляти видатні якості Гарідаса Такура, немов у кожного з'явилось по 5 язиків. Чуючи це, брати були дуже втішені. У зібранні згадали про те, що Гарідас Такур щодня повторював 300 тисяч святих імен Крішни. Отож, всі вчені стали обговорювати славу святого імені. Хтось із них сказав, повторення святого імені Господа звільняє від наслідків усіх гріхів. Інші сказали, просто повторюючи святе ім'я Господа, жива істота звільняється від матеріального рабства. Гарідас Такур заперечив, ці два благословення не становлять справжнього плоду повторення святого імені. Насправді, коли людина без образ повторює святе ім'я, в неї прокидається екстатична любов до лотосових стіп Крішни. Евам брата сапріяна макіртя джатанура годрута чітта учай хасатят городіті рауті гаят йон мадаван рідяті лока бахя. Коли людина досягла високого рівня і насолоджується повторенням святого імені дуже дорогого їй Господа, вона поринає в захват і голосно вигукує святе ім'я. Вона сміється, плаче, шаліє і співає, наче божевільна, не звертаючи уваги на сторонніх. Пояснення до цього вірша Бхагаватам 11.2.40 наведено в 94-му вірші 7-ї глави Аділіли. Звільнення і усунення наслідків гріховного життя – це два супутні, побічні наслідки повторення святого імені Господа. За приклад цього можуть послужити досвітні промені сонця. Амгазам гарадакілам сакрі дудая дейва сакала локасья тарані ріватимі раджаладім джайти джаган мангалам гарірнама. Як ранкове сонце вмить розсіює глибоко, наче океан, темряву всього світу, так, святе ім'я Господа, якщо його хоча б раз повторити без образ, розсіює всі наслідки гріховного життя істоти. Хвала, хвала святому імені Господа, що несе щастя всьому світу. Цього вірша наведено в Падьявалі 16, антології віршів, яку склав Шіла Рупа Госвамі. Прочитавши вірша, Гарідас Такур сказав, «О, вчені, поясніть, будь ласка, смисл цього вірша». Але зібрання попрохало Гарідаса Такура. «Ліпше ти поясни смисл цього важливого вірша». Гарідас Такур сказав, «Коли сонце починає сходити, воно ще до своєї появи розсіює нічну темряву. Щойно благословляється на світ, відразу ж зникає страх перед злодіями, привидами та демонами. А коли над обрієм з'являється саме сонце, стає видно, і всі беруться до своїх релігійних та фахових обов'язків». Так само щойно з'являється перший натяк на вільне відобраз повторення святого імені. Наслідки гріховного життя відразу розсіюються. А коли людина повторює святе ім'я без образ, вона починає служити лотосовим стопам Крішни в любовному екстазі. Звільнення – це незначний наслідок, який дають уже перші відблиски вільного відобраз повторення святого імені. Мріямано гарернама грінан путро пачарітам аджаміло п'ягадама кімута середая грінан. Вмираючи, Аджаміла промовив святе ім'я Господа і, хоча кликав свого сина Нарайну, досягнув духовного світу. Що ж тоді казати за тих, хто повторює святе ім'я з вірою та шаною? Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 6.2.49. «Є мукті бактана лай, се Крішна чаги діте». Звільнення, на яке чистий відданий ні за що не погодиться, Крішна завжди пропонує без жодних застережень. «Цалок'я сарашті сарупя, самі п'яй катума п'юта, діяманам нагрінан тівінам ацеванам джана». «Воліючи служити мені, мої віддані не погоджуються на салок'ю, саршті, сарупі, саміп'ю чи злиття зі мною, навіть якщо я їм пропоную ці форми звільнення». Пояснення. Цього вірша промовляє в Шрімад-Бхагаватам 3.29.13 Господь Капіла, аватара Верховного Бога Особи. 190. До оселі Хірані та Говардана Маджумдарів чащав такий собі Гопал Чакраварті, що обіймав посаду головного збирача податків.
Цей Гопал Чакраварті був житель Бенгалії. Його обов'язок головного збирача податків полягав у тому, щоб збирати для імператорської скарбниці 1 мільйон 200 тисяч монет. Він був вродливий, вчений та молодий, але не міг стерпіти твердження про те, що просто відблиск появи святого імені Господа може дарувати звільнення. Пояснення. Проголошуючи, що навіть перші, найслабші проблиски чистого повторення святого імені на силі звільнити особу, вайшнави ні на йоту не відхиляються від слова «шастр». Філософам Майаваді ці слова «шастр» про таке легке звільнення нестерпні, бо, як сказано в Бхагавадгіті 12.5, «клешо дикатарастейшам ав'якта сакта чейтасам». Імперсоналістам доводиться тяжко працювати життя за життям, аж поки їм, можливо, вдається звільнитись. Вайшнави знають, що просто без образ, повторюючи святе ім'я Господа, можна, як побічний наслідок, отримати звільнення. Отже, немає потреби докладати якихось окремих зусиль задля того, щоб звільнитись. Шіла Біломагл також сказав «Мокрі своям мокулітан джалісей ватисман» під поріг чистого відданого, який непохитно вірить у Господа і поклоняється йому. Звільнення приходить саме і стоїть готове зробити будь-яку послугу. Майаваді нестерпно це чути. Тому Арінда Прадгана, головний збирач податків, дарма що був дуже вчений, вродливий та молодий, не міг стерпіти слів Харідаса Такура. 193. Цього молодого чоловіка, Гопала Чакраварті, слова Харідаса Такура дуже розсердили. Він накинувся на Харідаса Такура з докорами. «О, зібрання вчених мужів!» – вигукнув він. «Лише послухайте, що проголошує цей сентиментальний відданий. Навіть після мільйонів та мільйонів життів, присвячених вдосконаленню абсолютного знання, звільнення все одно може вислизати з рук людини. А цей чоловік запевняє, що звільнення можна досягти просто завдяки першим проблискам святого імені». Харідас Такур сказав, «Чому ти сумніваєшся? Явлені писання кажуть, що звільнення можна здобути просто завдяки проблиску вільного від образ повторення святого імені. Для відданого, що насолоджується трансцендентним блаженством відданого служіння, звільнення нічого не варте. Тому чисті віддані ніколи не прагнуть звільнитись. Дорогий Господи, повелителю Всесвіту, після того, як я побачив тебе прямо перед собою, моє трансцендентне блаженство виросло в величезний океан. Перебуваючи в цьому океані, я сприймаю будь-яке інше так зване щастя за калюшку в сліді теляти. Це вірш із Гарібакті Солодає. Гопал Чакраварті сказав, якщо Намавас не дарує звільнення, то я відріжу тобі носа, можеш не сумніватись. Гарідас Такур прийняв виклик Гопала Чакраварті. Якщо Намавас не дарує звільнення, сказав Гарідас Такур, я сам відріжу собі носа, будь певен. Почувши цей виклик, всі члени зібрання дуже стурбувались і з голосними вигуками зірвались на ноги. Хіранья і Говардан Маджумдари відразу ж висварили його. Священник Баларамачар'я також вичитав Гопалі Чакраварті. «Ти недолугий логік», – сказав він. «Що ти знаєш про віддане служіння Господові?» Пояснення. Філософію Майаваді називають філософією Гатія-Патія – горщик та глина. За їхньою філософією – все єдине. Ці філософи не бачать різниці між горщиком, зробленим з глини, та глиною, міркуючи, що все зроблене з глини, як от всілякі горщики, це та сама глина. Гопал Чакраварті був логік Гадапатія, примітивний матеріаліст, тож що він міг втямити у трансцендентному відданому служінні Господові? 202. «Ти образив Харідаса Такура! Тим самим ти накликав на свою голову велику небезпеку. Не сподівайся тепер нічого доброго». Тоді Харідас Такур підвівся і пішов, а Маджумдари, керівники Гопала Чакраварті, вигнали його в Тришия і звільнили зі служби. З усіма присутніми обидва Маджумдари кинулись до лотосових стіп Харідаса Такура. Але Харідас Такур, усміхаючись, люб'язно сказав їм. «Ніхто з вас ні в чому не винен», – сказав він. «Насправді, навіть за цим невігласом, так званим браманом, теж немає вини. Він просто звик до сухої логіки та розумувань». Велич святого імені не збагнути просто логічними умовиводами. Тому звідки йому було знати славу святого імені?
ви всі можете йти собі додому. Нехай Господь Крішна дарує вам усім свої благословення. Не беріть до серця моєї образи. Пояснення. Зі слів Гарідаса Такура видно, що чистий вайшнав ніколи не ображається ні на чию зневагу. Саме цього навчає Шрі Чайтанья Махапрабху. Трінадапіса нічена, тарудапіса гішнуна, ама нінамана дейна кіртанія садагарі. Святе Господнє ім'я треба повторювати в смиренному настрої, маючи себе за нижчого від соломинки на дорозі. Слід бути терплячішим за дерево, вільним від марнолюбства і готовим якнайшанобливіше схилятися перед іншими. З таким настроєм можна повторювати святе ім'я Господа безперервно. Вайшнав все терпляче зносить і завжди покірливий, як дерева і трава. Він терпить, коли його ображають, тому що його цікавить одне – вмиротворено повторювати святе ім'я Господа. 208. Після того Хіраня Маджумдар повернувся додому і наказав ніколи не пускати до себе Гопала Чакраварті. За 3 дні той браман захворів на проказу, від якої його високо задертий ніс згнив і відпав. Пальці на руках і ногах брамана були гарними, як золотисті пуп'янки-чампаки, але від прокази вони скарлючились і поступово повідгнивали. Побачивши, що сталося з Гопалом Чакраварті, всі дивом дивувались. Всі прославляли могутність Гарідаса Такура і схилялись перед ним. Хоча Гарідас Такур, як вайшнав, не образився на брамана, Верховний Богособа не попустив тому і примусив пожати плоди. Вдача чистого відданого така, що він вибачає образи ницього невігласа. Натомість вдача Крішни така, що він не може стерпіти, коли ображають його відданих. Пояснення. Згадані в цьому вірші якості вайшнава та якості Господа заслуговують окремої уваги. У Шікшаштаці 3 Шрі Чайтанья Махапрабху вчить, які якості має вайшнав. Вайшнав твердо тримається принципу бути смиреннішим за солому і терплячішим за дерево, не сподіваючись ні від кого поваги, але вшановуючи всіх. Вайшнава цікавить одне – прославляти Верховного Бога особу. Гарідас Такур уособлював у собі цей ідеал вайшнава. Однак Крішна не може стерпіти жодних образ чи блюзнірства проти вайшнава. Так, Прахлада Магараджа всіляко кривдив його батько Гіранікашіпу. І Прахлад терпів це, однак Крішна цього не стерпів. Господь прийшов в образі Нарісімхадева і вбив Гіранікашіпу. Так само, хоча Шіла Гарідас Такур стерпів образу Гопала Чакраварті, Крішна цього не стерпів. Господь негайно покарав Гопала Чакраварті муками прокази. Навчаючи Шілу Рупу Госвамі щодо всіляких правил та приписів, що їх треба дотримуватись вайшнавам, Шрі Чайтанья Махапрабху яскраво змалював наслідки, до яких призводять образи лотосових стіп вайшнава. Яди вайшнава парада уте гарі мада. Мад'я 19.156. Образу вайшнаву Господь назвав найбільшою образою і порівняв до скаженого слона. Коли в сад вривається скажений слон, він трощить усі квіти, дерева і ліани. Так само, якщо відданий, що належно виконував віддане служіння, ображає лотосові стопи духовного вчителя чи іншого вайшнава, то все його віддане служіння сходить на нівець. 214. Гарідас Такур дуже засмутився, коли почув, що браман Гопал Чакраварті захворів на проказу. Гарідас Такур повідомив Баларамі Ачар'ї, священнику Хірані Маджумдара, що йде до Шантіпура, до оселі Адвайти Ачар'ї. Зустрівшись із Адвайтою Ачар'єю, Гарідас Такур поклонився йому і висловив свою шану. Адвайта Ачар'я обійняв Гарідаса Такура і теж вшанував його. На березі Ганги, у відлюдному місці, Адвайта Ачар'я обладнав для Гарідаса Такура житло в печері. Адвайта Ачар'я розповідав Гарідасу Такуру про справжній смисл Шрімад-Бхагаватам і Бхагавад-гіти у світлі відданого служіння. Гарідас Такур щодня їв у домі Адвайта Ачар'ї. Зустрічаючись, вони обидва насолоджувались нектаром, бесід на теми, пов'язані з Крішною. Крішна катха освадана. Гарідас Такур якось сказав: «Шановний Адвайто Ачар'є, дозволь дещо запитати в твоєї милості. Ти щодня даєш мені їжу в пожертву. Навіщо ти це робиш? Повелителю, ти живеш серед великих видатних браманів та аристократів, але не боїшся і не соромишся вшановувати низькородного, як оце я. Шановний повелителю, твої вчинки незвичайні. Мені навіть боязко щось говорити тобі.
але, будь ласка, захисти мене від людського осуду. Пояснення. Коли Гарідас Такур жив під опікою Адвайти Ачар'ї, його брав острах перед осудом громадськості в Шантіпурі і на Вадвіпі, де мешкало дуже багато високородних браманів, кшатрій та вайшій. Гарідас Такур походив з мусульманської родини і, хоча з часом його визнали за великого вайшнава, брамани все одно ставились до нього дуже осудливо. Отож Гарідас Такур побоювався, що Адвайта Ачар'я через свої близькі стосунки із ним потрапить у скруту. Шрі Адвайта Ачар'я ставився до Гарідаса Такура як до найпіднесенішого вайшнава, але інші, як оце Рамачандра Кан, заздрили Гарідасу Такуру. Немає сумніву, ми повинні діяти за прикладом Адвайти Ачар'ї, не беручи до уваги таких людей, як Рамачандра Кан. Нині до нашого руху свідомості Крішни пристають багато вайшнавів спосеред європейців та американців, і всіх їх треба шанувати як вайшнавів, незважаючи на подібних до Рамачандри Кана людей, що завжди заздрять таким вайшнавам. Ці американці та європейці не перебувають на такому високому рівні, як Гарідас Такур, але вони стали на засади вайшнавської філософії та поведінки, і тому їх у жодному разі не можна вилучати з товариства вайшнавів. 221. Адвайта Ачар'я відповів: «Дорогий Гарідасо, не бійся, я поводитимусь у повній відповідності з засадами явлених писань». Пояснення. Шіла Адвайта Ачар'я не боявся прискіпливого браманічного ока і громадської думки. Як сказано у шастрах, а вони становлять непохибний доказ істини, до Бога може повернутися кожен, навіть людина низького роду. Крішна каже в Бхагавад-гіті 9.32: «О, сину Прітхи, всі, хто бере притулок у мені, навіть люди нижчого походження, як-от жінки, вайшії, торговці або шудри, робітники, можуть досягти найвищої мети». Якщо людина походить з низького роду, але визнає Крішну за верховного богоособу, вона цілком достойна повернутися додому до Бога. А того, хто гідний повернутися до Бога, не слід вважати за низькородного чи чандала. Це вказівка шастр. У Шрімад Бхагаватам 2.4.18 сказано: «Кірада гунандра пурінда пулка шабіра шумбхайвана касадая єнє чапапа ядапа срая срая судянти тасмай правовішнаве намага». З милості відданого Господа Крішни очиститись, шудянті, мають змогу не лише явани, каси тощо, а й навіть народжені у ще нижчих умовах, тому що Крішна наділяє своїх відданих силою очищувати всіх. Адвайта Ачар'я спирався на свідчення шастр і не звертав уваги на суспільні звичаї. Отже, рух свідомості Крішни являє собою культурний рух, що не хвилюється про місцеві звичаї. Діючи за прикладом Шрі Чайтанья Махапрабху та Адвайти Ачар'ї, ми можемо визнати за брамана відданого з будь-якої частини світу, як тільки він доведе свою спроможність поводитись у згоді із вайшнавськими засадами. 222. «Годувати тебе – це все одно, що годувати 10 мільйонів браманів», – сказав Адвайта Ачар'я. «Отож, з'їж цю Шрадапатру». І Адвайта Ачар'я спонукав його з'їсти підношення. Пояснення. Шрадда – це прасад, який підносять пращурам певного дня року чи місяця. Після того Шрадапатру, тацю з підношенням, пропонують найліпшому з браманів. Адвайта Ачар'я замість піднести Шрадапатру кому-небудь із браманів, підніс її Гарідасу Такуру, вважаючи його вищим за найвидатніших браманів. Цей вчинок Шрі Адвайта Ачар'ї доводить, що Гарідас Такур завжди перебував на трансцендентному рівні і тому завжди був вищий за найвидатнішого брамана. Становище Гарідаса Такура було вищим за гуну добра в матеріальному світі. Посилаючись на Бхакті Сандарбу 177, Шіла Бхакті Сіданта Сарасваті Такур наводить щодо цього таку цитату з Гаруда Пурани: «Брахманам сахасребя саттраяджі вишішєте саттраяджі сахасребя сарва веданта парага сарва веданта відкоття вішну бхакто вишішєте вайшнаванам сахасребя екантєко вишішєте». Браман достойний проводити жертвопринесення ліпший за звичайного браману, а ще ліпший за нього той, хто вивчив усі ведичні писання. Серед багатьох таких браманів найліпший той, хто відданий Господу Вішну, а серед багатьох таких вайшнавів найліпший той, хто цілковито присвятив себе на служіння Господу.
Бхактираштавіда еша ясмін млече піварте саві прендромані шешта сагяні сача пандіта тасмайдаям тато грахям сача пуджо ятха харіхі. Є багато різних відданих, але навіть вайшнава з родини Млеч або Яванів слід вважати за досконало обізнаного вченого, якщо він знає вайшнавську філософію. Йому слід давати пожертви, бо такий вайшнав гідний, щоб йому поклонялись так само, як верховному богові особі. Намей бхакта чатурведі мад бхакта сапача прія тасмайдаям татограхям сача пуджаятаяхам. Господь Кришна каже: навіть якщо якийсь невідданий походить з браманської родини і добре розуміється на ведах, він не дуже любий мені. Тим часом, як щирий відданий дуже дорогий мені, навіть якщо він походить з низького роду м'ясоїдів. Такому щирому відданому слід давати пожертви, бо він гідний такої самої шани, як я. 223. Адвайту Ачар'ю завжди хвилювала думка про те, як врятувати пропащі душі всього світу. Світ повен невідданих, розмірковував він. Як вони врятуються? Пояснення. Шіла Адвайта Ачар'я показує, яким повинен бути Ачар'я. Ачар'я повинен завжди турбуватись про порятунок пропащих душ. Людину, яка відкриває храм чи матх, щоб, граючи на людських почуттях, жити з їхніх пожертв на поклоніння божеству, не випадає назвати Госвамі чи Ачар'єю. Ачар'я – це той, хто знає висновки шастр, іде стопами своїх попередників і намагається проповідувати вчення бхакті всім світом. Роль Ачар'ї полягає не в тому, щоб жити з прибутків храму. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур не раз повторював, що той, хто заробляє на прожиток, показуючи божество у храмі, не Ачар'я і не Госвамі. Такій людині ліпше було б стати двірником, бо це чесніший спосіб заробляти на життя. 224. Поклавши собі звільнити всі пропащі душі, Адвайта Ачар'я вирішив примусити Крішну зійти в цей світ. Склавши цю обітницю, він почав поклонятись Господу водою з Ганги і листям Туласі. Харідас Такур теж повторював святі імена в печері над Гангою, прикликаючи Крішну, щоб він зійшов у цей світ. У відповідь на віддане служіння цих двох осіб, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху втілився на землі. Звільняючи весь світ, він поширював святе ім'я Господа і екстатичну любов до нього. Надзвичайність Гридаса Такура демонструє ще один випадок. Історія ця вражає. Слухайте про ці події без сухих розумувань, бо вони виходять за межі, яких сягає матеріальна логіка. Слід вірити в них, не припускаючи сумнівів. Одного дня Гарідас Такур сидів у печері і дуже гучно повторював святе ім'я Господа. Ніч була залита місячним сяйвом, у якому вилискували хвилі Ганги. Навколо було ясно і світло. Кожен, хто бачив гарну печеру з рослиною Туласі на чистому вівтарі, чудувався і радів серцем. Посеред цього мальовничого краєвиду на подвір'ї з'явилась жінка. Її вродливе тіло аж сяяло, кидаючи на все довкола золотавий відблиск. Навколо розливався аромат її тіла, а дзвін її прикрас полонив вухо. Підійшовши, жінка поклонилась Туласі, обійшла рослину і наблизилась до входу в печеру, де сидів Гарідас Такур. Зі складеними руками вона віддала поклони лотосовим стопам Гарідаса Такура. Сівши біля входу, вона любо заговорила до нього. «Любий друже», – сказала вона, – «ти друг усього світу, ти такий вродливий і достойний. Я прийшла сюди тільки для того, щоб з'єднатися з тобою. Любий володарю, будь ласка, прийми мене, зглянься наді мною, бо така природа всіх святих – являти ласку нещасним і пропащим». З цими словами вона стала прибирати перед ним всіляких знадливих постав, які збентежили б навіть найбільшого філософа. Гарідас Такур залишився незворушний, бо його рішучість була дуже глибока. Виявляючи до неї велику ласку, він сказав: «Я посвячений в обітницю проводити велике жертвопринесення, щодня повторюючи певне число святих імен. Доки я не виконав обітниці повторити святі імена, я не бажаю нічого іншого. Коли я закінчую повторювати святі імена, тоді маю змогу робити що завгодно. Сідай біля входу і слухай повторення Магамантри Харі Кришна. Щойно я закінчу повторювати святі імена, то зразу і задовольню всі твої бажання». Сказавши це, Гарідас Такур повторював святі імена Господа далі, а жінка сиділа перед ним і слухала. Так він усе повторював святі імена, аж поки засвітало. Побачивши, що вже розвиднюється, жінка встала і пішла.
Так вона приходила до Харідаса Такура 3 дні, прибираючи з надливих жіночих постав, які збентежили б навіть Господа Браму. Харідас Такур був повсякчасно занурений у думки про Крішну та святе ім'я Крішни. Тому знадливі жести жінки скидались на волання в пустелі. Наприкінці 3-го дня жінка заговорила до Харідаса Такура. «Любий пане, 3 дні ти мене дурив оманними обіцянками. Я бачу, що твоєму повторенню святих імен немає краю ні вдень, ні вночі». Харідас Такур сказав, «Добра жінко, що я пороблю? Я склав обітницю, як я тепер відречусь від неї?» Жінка поклонилась Харідасу Такуру і сказала, «Я – ілюзорна енергія Верховного Бога Особи. Я приходила тебе випробувати». Пояснення. У Бхагавадгіті 7.14 Господь Крішна каже, «Дайвігєша гуна маїм, гама мая дураттяя, мам ейва єврабаденте, мая метам тарантите». Подолати цю мою божественну енергію, що складається з 3 гун матеріальної природи, дуже важко. Але хто віддався мені, здужає легко вийти з-під її впливу. Це довів своїм прикладом Харідас Такур. Майя полонить своїми чарами весь світ. Зачаровані спокусливим блиском матеріального світу, люди забувають про найвищу мету життя. Але цей спокусливий блиск, а зокрема знадлива краса жінки, діє на тих, хто не віддався Верховному Богові Особі. Господь каже, над тим, хто віддався мені, ілюзорна енергія невладна. Ілюзорна енергія особисто прийшла випробувати Харідасу Такура. Але тут, не змігши привабити його, вона визнає свою поразку. Як це можливо? Це вдалося Харідасу Такуру тому, що він повністю віддався лотосовим стопам Крішни і був завжди занурений у думки про Крішну, згідно зі своєю обіцянкою, неодмінно щодня повторюючи святі імена Господа 300 тисяч разів. Брамади джива амі, собари могілун, екалетомаре амі, могіте нарілун. До того я полонила розум навіть брами, не кажучи вже за інших. І тільки твій розум я не зуміла привабити. Пояснення. Починаючи від брами і закінчуючи крихітною мурахою, всі без винятку приваблюються до ілюзорної енергії Верховного Бога Особи. Півбоги, люди, звірі, птахи, інші тварини і рослини – всі зачаровані статевим бажанням. Такий ілюзорний вплив має. Кожен, чи то чоловік, чи жінка, вважає, що має право насолоджуватись ілюзорною енергією. Ця думка всіх зачаровує і штовхає до матеріальної діяльності. Однак Харідас Такур завжди думав про Верховного Бога Особу і присвячував усі сили на задоволення чуттів Господа, і тільки це врятувало його від полону Майі. Це практичний доказ сили відданого служіння. Завдяки своїй повній посвяті служінню Господові Харідас Такур не піддавався на спокусу насолодитись Майєю. Шастри проголошують, що чистий вайшнав, відданий Господа, ніколи не думає про насолоду матеріальним світом, найсильнішим виявом якої є статеве життя. Він ніколи не вважає, що має право насолоджуватись. Навпаки, він завжди прагне давати насолоду Верховному Богові Особі. Це свідчить, що Верховний Бог Особа – вічний, трансцендентний, вищий за чуттєву насолоду і не має матеріальних якостей. Тільки відмовившись від оманного поняття про тіло як про себе – і постійно думаючи про себе як про вічного слугу Крішни та вайшнавів, жива істота здатна подолати вплив Майі. Мамайвайє прападьянте, майям етам тарантіте. Чистій живій істоті, що досягає в такий спосіб анарта ніврітті, звільнення від усього небажаного, немає чим насолоджуватись у матеріальному світі. Цього рівня досягають тільки сумлінним відданим служінням. Шіла Рупа Госвамі написав, спочатку має бути зачаткове бажання усвідомити себе. Воно приведе до спроб спілкуватися з людьми високого духовного рівня. На ще вищому рівні людина дістає від піднесеного духовного вчителя посвяту і вже як відданий неофіт починає під його керівництвом віддане служіння. Виконуючи під проводом духовного вчителя віддане служіння, людина звільняється від усіх матеріальних прив'язаностей, набуває непохитності на шляху самопізнання і розвиває смак до тем, пов'язаних із абсолютним Богом-особою Шрі Крішною. Бхактіра Самрита Сінду 1.4.5.
Коли людина справді виконує віддане служіння, анартхи, небажані прояви потягу до матеріальної насолоди, зникатимуть самі собою. 252. Повелителю, ти найвидатніший відданий. Просто від того, що я побачила тебе і почула, як ти повторюєш святе ім'я Крішне, моя свідомість очистилась. Тепер я хочу повторювати святе ім'я Господа. Будь ласка, навчи мене, як в екстазі повторювати Магамантру Гарі Крішна. Тепер, коли втілився Господь Чайтання, світ затопила повінь вічного нектару любові до Бога. І всі живі істоти купаються в цьому нектарі. Весь світ вдячний за це Господу. Хто не поринає в води цього потопу, пропаща душа. Йому не бачити порятунку і за мільйони калп. Пояснення. Що таке калпа, пояснено в Бхагавадгіті 8.17. Сасра йога паріантам агар'яд брамановіду. Калпою називають один день Брами. Одна юга, чи мага-юга, триває 4 мільйони 320 тисяч років, а тисяча таких мага-юг становить одну калпу. Автор Шрі Чайтанья Чарітамріти каже, що тому, хто не скористався з руху свідомості Крішни, руху Шрі Чайтанья Махапрабу, не бачити порятунку мільйони таких калп. 256. Раніше я дістала від Господа Шиви святе ім'я Господа Рами. Але завдяки спілкуванню з тобою мені дуже захотілося повторювати святе ім'я Господа Крішни. Святе ім'я Господа Рами безперечно дає звільнення, але святе ім'я Крішни переправляє людину через океан невігластва і винагороджує найвищим даром екстатичної любові до Крішни. Пояснення. Цей вірш непрямо пояснює Магамантру Гарі Крішна. Магамантра Гарі Крішна, Гарі Крішна, Гарі Крішна, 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 Гарі Гарі, Гарі-Рама, Гарі-Рама, Рама-Рама, Гарі-Гарі, містить у собі і святе ім'я Господа Крішни, і святе ім'я Господа Рами. Господь Рама дає людині змогу звільнитись, але саме по собі звільнення ще не дає повного духовного блага. Іноді той, хто звільнився з матеріального світу, але не має притулку біля лотосових стіп Крішни, падає в матеріальний світ знову. Звільнення являє собою стадію одужання, коли гарячка спала, але повного здоров'я ще немає. Навіть на стадії одужання через необачність хвороба знову може загостритись. Аналогічно, звільнення не гарантує такої безпеки, як притулок лотосових стіп Крішни. У шастрі сказано: Господи, інтелект усіх, хто вважає себе за звільненого, але не має відданості тобі, нечистий. Незважаючи на те, що завдяки суворим аскезам вони піднімаються до найвищого рівня, до рівня звільнення, вони неодмінно падають у матеріальне буття знову, бо не вдаються по притулок до твоїх лотосових стіп. Шрімад Бхагаватам 10.2.32. Юшмад Анграя тут вказує на лотосові стопи Крішни. Якщо істота не віддається під притулок лотосових стіп Крішни, вона падає вниз, патан тядга, навіть з рівня звільнення. Однак Магамантра Гарі Крішна не лише дає звільнення, а й дарує притулок біля лотосових стіп Крішни. Якщо істота після звільнення віддається під притулок лотосових стіп Крішни, вона розвиває свою приспану любов до Крішни. Це найвища досконалість життя. 258. Будь ласка, даруй мені святе ім'я Крішни і зроби мене щасливою, щоб я теж поринула в повінь любові до Бога, яку викликав Шрі Чайтанья Махапрабу. Сказавши це, Майя склала шану лотосовим стопам Харідаса Такура, а він дав їй посвяту, сказавши: повторюй Магамантру Гарі Крішна. Кору Крішна Санкіртон. Пояснення. Навіть Майя захотіла милості Харідаса Такура. Тому він провів обряд посвяти, попрохавши її повторювати Магамантру Гарі Крішна. Отримавши від Харідаса Такура таку вказівку, Майя пішла собі глибоко задоволена. На жаль, дехто неймовірно вірив в цю розповідь. Отож, я поясню підстави для того, щоб у неї вірити. Кожен, хто почує це, повірить. Коли втілився Господь Чайтання, щоб покласти початок рухові свідомості Крішни, на землі народились навіть такі особи, як Господь Брама, Господь Шіва та четверо кумар, приваблені екстатичною любов'ю до Господа Крішни. Вони всі разом із великим мудрецем Нарадою та відданими, як оце Прохлад, потаємно прийшли в людській подобі і разом з усіма співали святі імена Господа Крішни, танцювали і насолоджувались хвилями потопу любові до Бога.
Богиня щастя та інші, зваблені любов'ю до Крішни, також з'явились серед людей і з любов'ю смакували святе ім'я Господа. Що вже казати за інших, якщо навіть Крішна, син Махараджі Нанди, сам сходить насолоджуватись нектаром любові до Бога, проявленим як спів Харе Крішна. Що дивного в тому, що служниця Крішни, його зовнішня енергія, благає дати їй любов до Бога. Без милості відданого і без повторення святих імен Господа любов до Бога не здобути. У розвагах Господа Шрі Чайтані Махапрабу всі три світи танцюють і співають, звідавши любові до Бога. Така природа його розваг. Святе ім'я Крішни таке привабливе, що всі, хто його повторює, рухомі істоти і нерухомі, і навіть сам Господь Крішна, переповнюються любов'ю до Крішни. Такий вплив Махамантри Харе Крішна. Я чув з вуст Рагунати Даси Госвамі все, що у своїх нотатках написав про ігри Шрі Чайтані Махапрабу Сваруп Дамодар Госвамі. Я стисло переповідаю ці розваги. Якщо я щонебудь написав, то тільки з милості Шрі Чайтані Махапрабу, бо сам я незначна жива істота. Я змалював лише крихту величі Харідаса Такура. Ці оповіді тішать слух усіх відданих. 272. Шірупа Рагуната Падеджара Аша Чайтання Чарітамрита Коге Кришна Даша. Молячись при лотосових стопах Шірупи та Шірагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтання Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтання Чарітамрити Антяліли 3 глави, що описує велич Шіли Гарідаса Такура.